Перший холод – період теплих курток, шарфів та грипу. Минулого епідсезону ним захворіли понад 5 мільйонів українців, а 70 загинули. Цього року фахівці прогнозують, небезпечний вірус підхоплять вдвічі більше людей. І це тоді, коли в країні лютує коронавірус. А погодьтеся, підхопити одразу і грип, і COVID-19, коли в лікарнях немає місця, вже занадто. Але вихід є. Можна зробити всього одне щеплення, і воно допоможе вберегтися принаймні від однієї небезпечної недуги. Безкоштовною вакциною держава не забезпечує, але люди, які в розпал епідемії не хочуть злягти, шукають заповітні ампули. Тим паче їхня ціна доступна – від 300 гривень. Піду до сімейного лікаря і хай буду просити, щоб отримати цей укол. Цей год так вирішила зробити, від грипа, тому що грип вже ж буде, він же ж ніде не дінеться, а страшновато. Але є проблема. Вакцину ще спробуй знайти. Надзвичайні новини обійшли кілька столичних аптек. І відповідь у фармацевтів одна. І не було, даже я розумію. Цей товар нині на вагу золота. Перші 30 тисяч доз південно-корейської вакцини, яка пройшла лабораторний контроль, розлетілися немов гарячі пиріжки. Змили з прилавків і нідерландської 45-тисячної партії вже майже нічого не лишилося. Але чому препаратів так мало, коли вже майже 3 тижні триває епідсезон? У Міністерстві охорони здоров'я обіцяють, вакцини з'являться до кінця жовтня. До цього часу вони мають пройти контроль якості у Державному експертному центрі. Виправдовуються, що затримка сталася виключно через виробників. Такі терміни спричинені датами подачі вакцин на реєстрацію від виробників. МОЗ зі свого боку дотримується необхідних процедур, щоб пересвідчитися у якості вакцин, перш ніж вони потраплять до аптек. Але чи можна вірити чиновникам? Хоч в Україну і планують завести більше, ніж минулого року доз, але і ці поки що примарні 650 тисяч – мізер, кажуть експерти. Бо попит через пандемію COVID-19 росте у всьому світі. І Україна не виняток. Проблема буде. Шалений попит, але є дефіцит виробництва. Тож, якби не чекайте, що ситуація з вакциною проти грипу покращиться, тому що, незважаючи на те, що це більше, ніж на 150 тисяч доз, ніж минулого сезону, мова йде про фінансову спроможність України придбати близько 1 400 000 доз, але чи будуть пропозиції? Найбільша загроза сезону – це те, що у одного пацієнта може бути справжнє смертельне комбо – грип і ковід одночасно. Ці дві небезпечні хвороби можуть спокійно співіснувати, і при цьому ризик померти зростає теж удвічі, кажуть лікарі. А ще медикам буде дуже складно відрізнити один вірус від іншого, бо симптоми майже ідентичні. Якщо людина буде вакцинована від грипу, ми можемо це відсторонити і вже діагностувати людину по коронавірусу. І саме це полегшить нам, як лікарям, діагностику, а як пацієнтам швидкість одужання. Коронавірус впливає на імунну систему, викликає цитокіновий шторм, тобто реакція буде блискавичною. І імунітет просто може не справитися з тим потоком вірусної інфекції. Чи існує ще десь проблема із вакциною? Наприклад, у США ударними темпами нарощують виробництво. Бо сподіваються, що масові щеплення допоможуть зберегти місця у лікарнях, такі необхідні під час спалаху ковід. І доки в Україну ще не завезли обіцяну велику партію, експерти радять резервувати рятівний препарат у аптеках, аби встигнути схопити його з прилавка. А єдина порада від усіх медиків – поки немає вакцини від смертельного коронавірусу, варто захиститися принаймні від чого можна. Це точно додасть вам шансів вижити.